У Болгаріях ультрамарафонець і меценат вирішив зібрати кошти на лікування згубних звичок у дітей. І для цього він збирається провести 15 днів у скляному кубі посеред парку у Софії. Більше про спортсмена та експеримент дивіться далі у сюжеті. Болгарський ультрамарафонець Красій Георгієв збирається 15 днів провести у скляному кубі посеред парку Софії. Так він хоче зібрати гроші на доброчинність. Зібрані кошти підуть на лікування різних залежностей дітей і підлітків – до алкоголю, наркотиків, комп'ютерів і телефонів, а також енергетичних напоїв. Скляний куб поставили на постаменті перед Національним палацом культури в Софії. У Георгієва всередині буде лише ліжко і бігова доріжка. Ні книжок, ні гаджетів узяти із собою не можна буде. 15 днів я буду замкнений усередині. Із зовнішнім світом спілкуватимуся всього 30 хвилин на день. Просто відповідатиму на запитання. Одна з причин, через яку я це роблю – доброчинність. Гроші, які ми заробимо, підуть на профілактику і лікування згубних звичок. Мова йде про наркотики, про цифрову залежність, про все, до чого можуть звикнути діти й молодь. Спортсмен каже, що це для нього не фізичний, а психологічний експеримент. Я не знаю, що зі мною станеться, бо ніколи цього не робив. І мені буде дуже некомфортно замкненому в коробці. Георгієв також відомий як мотиваційний коуч і меценат. Він пробіг уже 30 ультрамарафонів у всьому світі – від Арктики до Камбоджі. На його рахунку – перегони в Каліфорнійській долині смерті, що завдовжки 217 кілометрів. А у 2019 році Георгієв пробіг 1200 кілометрів через Болгарію, Північну Македонію та Албанію, щоб закликати уряди поліпшити інфраструктуру. Зазначимо, що у 2003 році американський ілюзіоніст Девід Блейн провів 44 дні в прозорій коробці, підвішеній над берегом Темзи в Лондоні. Весь цей час він пив лише воду. Утім, медіа і громадськість такий екстремальний досвід більше критикували, ніж схвалювали.